Голосували сьогодні нардепи знову у турборежимі. Втім, тепер за відміну деяких своїх попередніх рішень. Також затвердили новий законопроект про столицю. Хто тепер керуватиме Києвом, чим особливий новий документ, які ще важливі питання розглядали нардепи, дивіться далі. Турборежим у зворотньому напрямку не спрацював. Сьогодні Верховна Рада не змогла скасувати два закони, прийняті раніше. Документи зобов'язують використовувати касові апарати малим бізнесом, а також вводять можливість кешбеку. Тобто повернення покупцю грошей за товари, якщо підприємець не передав чек у контролюючі органи. Скасувати законопроект просила їх авторка. Каже, після внесення правок законопроекти повністю поміняли свою суть. Крім того, під час ухвалення документу був порушений регламент. В день голосування по цим законопроектам були додані декілька сторінок до таблиці до другого читання. В цілому треба сказати, я не знаю, чи встигли всі народні депутати ознайомитися з таблицею до другого читання, але насправді поправки суттєво змінили норми закону, які розглядалися в першому читанні. Але в останніх сторінках, які були роздані 20 вересня, коли ми голосували з вами в залі, деякі поправки, до речі, відмінили основні принципи спрощеної системи оподаткування. Скасувати закони не вийшло. Перейшли до прийняття нових, але замість роботи над покращенням соціальних стандартів, підготовки до опалювального сезону чи бюджету на наступний рік, у полі зору народних обранців опинилася столиця. На розгляді 4 документи – основний і 3 альтернативні. Профільний комітет за варіант Олександра Ткаченка – представника за команди. Цей закон дає поштовх для того, щоб в районних радах, які поновлюються, кияни мали на районному рівні вплив на свій бюджет. Цей закон розділяє чітко всі системи влади в місті. В інших фракціях голосувати за законопроект відмовилися. Пояснюють, новий закон про столицю робить практично безправним мера, якого обирають люди, а от повнота влади дається голові адміністрації. Найгірший законопроект, який я читала в своєму житті, за якістю законотворчої дії. Почитайте, будь ласка, висновок ГНЕУ. Він суперечить Конституції, цей законопроект. Він суперечить закону про місцеве самоврядування. Він суперечить Цивільному кодексу. В сукупності цей законопроект просто повністю суперечить Конституції. І це не тільки мої слова. Головне науково-експертне управління Верховної Ради України, де працюють дуже розумні, грамотні люди, які багато років тільки цим займалися. Чорним по білому про це написала у своєму висновку, який на 21 сторінці говорить про те, що цей законопроект треба відкликати і повністю переопрацьовувати. Опозиція ж наполягає, перед тим, як ставити законопроект на голосування, розробники мали порадитися із громадськістю. Без відома київлян розробили законопроекти, які реально роблять бардак в Києві, порождають дуалізм влади. І от питання просте, хто буде відповідати за розчистку снігу в Києві, воно, якщо приймуться ці закони, воно без відповіді. Немає жодного відповідального. Тому що голова адміністрації в варіанті «Слуги народу» він має можливість заблокувати будь-яке рішення Київської ради, наложити вето, розглядати його від 7 до 30 днів, а мер міста, який обирається всіма київлянами, він перетворюється по правах на англійську королеву. Він не має жодних прав. І просто є такою церемоніальною фігурою, а його обирають всі київляни. Як це можливо? Звичайно, ми це не підтримуємо. Ми вважаємо, що це йде намагання захопити владу, враховуючи те, що часу вже небагато залишилось перед опалювальним сезоном, проблеми з землею, давайте зараз захопимо владу в Києві, щоб не було якихось потрясінь. А це абсолютно хибний шлях ігнорувати думку київлян про розробку закону про столицю. От таким же чином, як по землі. Розробка закону повинна проходити за участю представників громади Києва. Серед іншого, депутати сьогодні внесли зміни до закону про військову службу, відтермінували розгляд норми про кримінальну відповідальність, про незаконне збагачення. А от до призначення нового складу ЦВК справа не дійшла. Коли це відбудеться, у Зе-команді не уточнюють. Олександр Васильченко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер».